Співзасновниця і менеджерка Кримсько-татарського ресурсного центру, мати 3 дітей, кримська татарка, яка народилась в Узбекистані і змогла потрапити на батьківщину Крим тільки у 90-х. Сьогодні це голос Криму про злочини Росії, про переслідування кримських татар в окупованому Криму. Нещодавно вона отримала премію «Української правди» 100 «Сила жінок» у номінації «Суспільство». І цю перемогу вона присвятила кримським жінкам, які зберегли в окупацію свою ідентичність. Це Зарема Барієва. Зарема Ханум, вітаю. Доброго дня. Прогуляємось? Так, звичайно. Така добра погода, чому в ній. Як ви сприйняли нагороду? Для мене було дуже приємно в цьому році номінуватися, тому що, як вже я потім дізналась, 1700 жінок зі всієї України подалися в цьому році на цю премію. І було дуже приємно опинитися серед 100 жінок, які настільки багато роблять для нашої країни навіть під час війни. А чому саме кримчанкам ви її присвятили? Свою нагороду я присвятила кримчанкам, не тільки кримським татаркам, а і жінкам, і українкам всіх національностей, які сьогодні опинились за ґратами. Спочатку я скажу про цю категорію, які, попри те, що знаходяться в місцях несвободи, кажуть вголос про цю несправедливість, про те, що відбувається в Криму. Я присвятила всім тим жінкам, які сьогодні в окупації намагаються зберегти нашу культуру, мову, наші традиції, незважаючи на той тиск, який вони на себе відчувають зі сторони окупантів. Тому дуже важлива така підтримка для цих жінок, і я вважаю, це просто потрібно, мій долг розділити все це з усіма жінками Криму. Адже я сьогодні тут на материку, я є голосом цих жінок. На нагородженні ви були не в вечірній сукні, а обрали вбрання з елементами етніки. От можете розтлумачити, що ці візерунки символізують? Я була сама дизайнеркою свого образу для цієї церемонії. Так як в цьому році церемонія проходила під слоганом «Якщо квітне одна жінка, квітнуть всі інші», мені захотілося все це поєднати в своєму образі. І я захотіла, щоб частина образу була кримсько-татарська, а частина була суто українська. І таке поєднання, щоб це був такий маніфест кримсько-татарського з українським. Я знаю, що мій, скажімо так, образ, він привернув увагу дуже багатьох людей, запитували, підходили, що таке, хтось дизайнер, в кого я це замовляла. І мені було дуже приємно, тому що це була така маніфестація кримчанки і в поєднанні українського і кримсько-татарського. Я думаю, що в мене вийшло. Ready now. Did you hold your hand? Yes. Okay, hug mommy. Mommy. Maybe you will get hug to daddy. Це дійсно офіс Кримсько-татарського ресурсного центру. Ми в цій будівлі вже 13 рік. Як зняли, і в одному місці ми, скажімо так, і знаходимося постійно. Тут така загальна зала, тут працюють наші менеджери. Сьогодні вони працюють онлайн, ми чергуємо. Всю нашу діяльність, яку ви бачите на сайті, в наших соціальних мережах, ми робимо в стінах цієї, скажімо так, цього офісу, цієї будівлі. Тут зараз кабінет мого чоловіка, він працює. Сьогодні з нами працює, ще допомагає наша маленька Софієшка. Любить допомагати, відповідати на маміні дзвінки часто, такий особистий секретар. Екар. Ми спілкуємося з Софієшкою 2 мовами, англійською і кримсько-татарською. Зі мною вона спілкується англійською мовою, а з батьком кримсько-татарською мовою. І з братами міксує вже, скажімо так. Я почав надавати інтерв'ю, розказую про порушення прав людини, про що відбувається в Криму, а вона просунулась. І почала теж щось говорити. А там вже це в радіо, а я не можу зупинити її, тому що там у мене телефон, і я не можу нічого зробити. І вона почала щось там говорити, і вже вимушена
вимушена була журналістка сказати про те, до нас приєдналася ще одна експертка, тому ми Вже закінчуємо трохи етер, будемо але ж це був її закінчувати. перший етер в її житті. І такий... Тобто такі випадки теж у нас бувають. У минулому році правозахисники зафіксували збільшення політично мотивованих справ проти жінок у Криму. І навіть там є статті тяжкі: держзрада, тероризм. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано? Ну, перш за все, це мета залякати. Залякати жінок, які мешкають в Криму, щоб не було жодного спротиву. Окупанти думали, що якщо вони посадять всіх чоловіків, то справа вирішена. Але не очікували, що спротив буде такий сильний, міцний, і жінки будуть вголос казати про те, що попри 12-й рік окупації, що вони хочуть повернення Криму до України. А як ви знаходите ці факти? Це спілкування, особисте спілкування з родинами. Нам довіряють. Ми знаємо, що ми маємо дуже міцну мережу в Криму, яку ми не показуємо, про яку ми вголос не говоримо. Але ж всі ці люди, вони не хочуть, щоб окупація, порушення прав людини тривали. І вони хочуть, щоб про це знали не тільки в Україні, а знали у всьому світі. Ну, я знаю, що вашу довіру намагалися знищити. Як це відбувалося? Це було в минулому році, в жовтні місяці, коли хакерська група під назвою Killnet, вони намагалися потрапити до моїх особистих месенджерів, Фейсбуку, а також в Інстаграм. Погрожували тим, що всю цю інформацію, всю мою переписку особисто, скажімо так, викладуть в публічну сферу, але ж я не спілкуюся через ці месенджери з людьми, з мешканцями півострова. Тому це було дуже смішно. Вони казали, що вони будуть оприлюднювати всі фотокартки або фото, які я викладаю, але вони і так публічні. Ну і ми ж дякуємо всім за рекламу, якщо це буде зроблено. Як вам працюється з чоловіком? Ну, ми працюємо з ним разом вже 12-13 рік поспіль. Я співзасновниця організації Кримськотатарський ресурсний центр. І з одного боку це дійсно виклик, а з іншого це величезна підтримка. І скажу вам так, що це не просто робота ради роботи. Да? Ми цим живемо. Навіть розуміємо один одного тоді, коли ми, скажімо, мовчки щось робимо. І це повага, велика повага до жінки, тому що він поважає мене не як дружину, а поважає як колегу, кваліфіковану колегу, яка допомагає, яка робить одну спільну справу разом зі своїм чоловіком. Ну, ви ще й мати, у вас 2 підлітка і донька маленька. От у цій ситуації, мені здається, доводиться чимось жертвувати. От як ви балансуєте між роботою і дітьми? Ну, сказати, що я все це успішно балансую, це буде перебільшенням. Звичайно, мені не вистачає часу. Хотіла б більше проводити часу з дітьми. Але ж мої діти, я дуже вдячна Аллаху, що мої діти розуміють важливість того, чим займаються мати і батько, заради чого. Ми в першу чергу все це робимо заради них, своїх дітей і заради свого народу. І діти всі це розуміють, скажімо, дорослі... Може, вам здається, що вони всі розуміють? Розуміють. Ні, вони підтримують, намагають навіть допомагати з маленькою, коли треба кудись поїхати, на якийсь захід, вони залишаються, попри те, що вони хлопці. Але ж вони залишаються з дівчинкою, намагаються спільну мову знаходити і кажуть, йди, ми будемо доглядати. Може спокійно, скажімо так, бути присутньою на той чи іншій події, івенті, і вони справляються. А ви яка мати? Яка все дозволяє, все приймає чи навпаки? Ну, я така мати, яка намагається чути своїх дітей, допомагати, давати раду. Я не нав'язую свою точку зору, але можу дати пораду в той чи іншій ситуації. Ми дуже багато спілкуємось. Я намагаюся виховати вільних дітей, які знають ціну свободи, за яку ми боремося заради них. І я дуже хочу, щоб вони виросли, скажімо, дійсно справжніми людьми, да, в першу чергу, але могли деколи сказати ні, якщо в цьому є потреба, відстояти свою точку зору.
І поважати, я вимагаю, єдине, що я вимагаю, це освіта, да, щоб вони дуже прискіпливо ставились до своєї освіти, навчання, а також це повага до коріння, нашої історії, нашої традиції, і вони це знають, вони це сприймають. А бувають якісь покарання? Покарання буває таке, якщо, скажімо, молодший син, він займається спортом, і якщо щось не виконав, не вивчив, не підготувався до своїх занять в школі, ми кажемо так, сьогодні спорту не буде, футболу не буде, а він шалено любить футбол, і це вже, скажімо так, саме строге наказання, це найгірше, да? Скажімо так, що може бути. Давайте поговоримо про участь чоловіка у виховальному процесі. Попри, скажімо так, свою завантаженість, він приділяє дуже багато часу дітям, намагається з ними разом грати, або в футбол, або вони займаються дзюдо, або в тренувальному залі проводять час разом, зі старшим, да, скажімо так, більше. Намагається дуже багато з ними спілкуватись також, да, щоб вони могли, скажімо так, аналізувати, навчає їх, як робити висновки, як аналізувати ці чи інші речі. Коли хворіють, наприклад, цим питанням займається саме Іскандер, тому що за першу освіту він лікар, і я повністю покладаюсь на нього. А коли він за кордоном, це обов'язково у нас, що він має бути на зв'язку 24/7. Адже діти не обирають, коли хворіти, і тут я вже раджуся з ним постійно, якщо які виклики бувають. Да, це, наприклад, діти хочуть поїхати кудись з класом разом, а він десь за кордоном, то тут ми радимося, як це все влаштовувати. А ви кажете, разом у спортзал ходять, тобто Іскандер теж займається? Так, трохи займається. Да. Зі старшими це вже більше старший, скажімо так, або коли відвозяться Енвера на футбол, то там також бігає разом з ним поруч. 12 років триває боротьба, і не завжди можна побачити результат цієї боротьби. І іноді здається, що про Крим у світі вже забули. От як вам вдається тримати це у фокусі і не вигорити, і не здатися? Який рецепт у вас? Також і виграння буває і в нас. Да? Ми також інколи хочеться здатися, да, опустити руки, коли ти бачиш, що відбувається, яка несправедливість відбувається по відношенню до тих чи інших політв'язнів, ти хочеш допомогти, а вже не знаєш, куди стукатися. Але ти дивишся на своїх дітей і також задаєш питання, чи можеш ти сьогодні собі дозволити це не робити, почати займатися чим іншим. Я розумію, що завтра мої діти не стануть французами або італійцями, вони були, є і будуть кримськими татарами, і вони мають пишатися. Вони мають пишатися не тільки тим, що вони кримські татари, а пишати, що дали кримські татари цьому світу. Тому я розумію, що ми не повинні залишити питання цієї війни, питання деокупації Криму на наших дітей, ми маємо зробити це самі. А зараз у нас рубрика «5 рандомних питань від GPT». Ви будете називати цифру від 1 до 20, а я буду читати питання. Давайте цифра 7, я дуже люблю цю цифру і почнемо з цієї саме цифри. Яка музика вмикається, коли ви сама вдома? Я люблю вмикати кримськотатарську музику, люблю слухати хайтарму. У нас у кримських татар є дуже багато її видів, і я дуже люблю, скажімо так, готувати або прибирати, коли я вдома. Давайте цифра 3. А що у собі ви досі не приймаєте? Не приймаю, скажімо, навіть не очікувала таке важке запитання, але не приймаю інколи, можливо, те, що я дуже строга мама в деяких моментах. Мені б хотілося бути більше такою добрішою, скажімо так, по відношенню до дітей, але я розумію, в яких умовах ми живемо, і хочу, щоб мої діти були готові до всіх цих обставин, в яких ми мешкаємо, до війни, і щоб не було таке ілюзії, да, скажімо так. Тому така, як є. Але інколи ругаю за це себе. Цифра нехай буде 1. А які ваші слабкості найбільше заважають вам у житті? Слабкості, можливо, це не слабкості, а я скажу так, мій перфекціонізм. Він іноді дійсно заважає мені, перфекціонізм у всьому, особливо в роботі.
я маю довести, і я інколи розумію, що можна щось робити за годину, да, і забути відкласти це. Але ж я хочу, щоб все було досконало, і роблю, і витрачаю на це дуже багато часу, аби все це було досконало зроблено. Наступна цифра нехай буде 5. Яким своїм досягненням ви хизуєтесь навіть подумки? Ну, таких досягнень дуже багато, мабуть, я на це запитання відповім як мати. Я дуже пишаюся своїми дітьми. В мене 3 дітей, і попри все, можливо, найбільше досягнення за останні роки – це те, що я наважилася народити дочку, да, попри війну, тому що я чую, що дуже багато жінок відкладають це і чекають кращого часу, але я впевнена, що не можна чекати, ми маємо робити все сьогодні і зараз, і я дуже рада, що я на це наважилася. Ну, нехай буде цифра 10. Хто сформував ваш світогляд? Ну, тут я можу сказати, що величезну роль зіграли мої батьки. Потім це книжки, які я дуже люблю читати. Далі це мої викладачі в школі, в університеті. Ну і, звичайно, мій чоловік, тому що я дуже багато від нього саме дізналась про кримськотатарський рух, про спротив, про боротьбу, скажімо так, адвокаційну роботу. І все це в совокупності, можна сказати, сформувало мій світогляд. Ви коли чуєте Крим, які асоціації? Ну, я кримчанка, я не можу сказати, що нічого іншого, як гори, море. Крим – це смак янтиків, це батьківський дім. Це ж можуть сказати, що це таке кліше море, гори, янтики. Ні, ну ті люди, які люблять в Криму відпочивати, кажуть там пахлава, кукуруза, пляж, море. Да? А я трохи по-іншому все це сприймаю. Якщо ви запитаєте, яке місце в Криму ти любиш найбільше, я не можу сказати. Тому що навіть якщо б в Криму була пустеля, да? І нічого взагалі не було такої природи, я б все одно б його обожнювала, тому що цьому нас навчали з дитинства, що це найкраще місце на землі. Там найсмачніші фрукти, найсмачніші овочі, і там ми маємо жити, тому що там поховані всі наші пращури. Туди поверталися намагалися більше 50 років потрапити мої батьки. Тому я навіть не уявляла, що я одного дня опинюсь тут в Києві. Да? Ну, так може скластися моє життя, що я опинюся за межами півострова. Тому для мене це найкраще місце на землі. Я десь бачив інформацію, що ви вже у 4-му поколінні, яке було вимушено залишити Крим. Так, це дійсно так, і тому це дуже боляче. Я знаю, з якою біллю про це розповідали мені мої бабусі, як важко було повертатися моїм батькам, як все це починалося з маленької, скажімо так, домівки, яку тато будував сам в Криму. Але попри все це, ми були дуже щасливі, тому що ми, скажімо так, опинились на батьківщині. І коли я була дитинка, і мені постійно казали, що Крим, я вважала, що це буде, коли ми туди приїдемо, там буде якийсь дворець, там буде якийсь, я не знаю, будинок, такий самий, хоча б який був у нас в Самарканді, в Узбекистані. Але коли ми приїхали, ми опинилися на шматку, скажімо так, землі, за яку треба було ще боротися, в маленькій одній кімнаті. Але ж, попри все, мати і тати намагалися зробити таку атмосферу, що ми навіть не відчували всього цього. Да? І я дуже вдячна за це батькам. І я намагаюся тут і зараз про це казати постійно своїм дітям. А як ви дітям пояснюєте, що таке Крим? Мій старший, коли він залишив Крим, йому було ще 4 роки. Він дійсно не дуже пам'ятає Крим, я маю на увазі його особистий досвід, що він може пам'ятати, спогади. Але ж ми постійно про це розповідаємо, ми постійно читаємо їм книжки. Ми постійно кажемо, що, наприклад, старшому я кажу, прочитай «Страну Крим», що ти маєш знати, де розташована та чи інша будівля, щоб коли ми повернемось в Крим, ти не був як чужеземець, коли опинився, от я приїхав, я нічого не знаю, щоб все це було тобі настільки знайоме, якби ти зовсім не був ці 12 років за межами півострова.
Ну і традиційне питання, коли ви повернетесь у Крим після деокупації, що зробите першим? Ну, за цей час дуже багато людей, наших знайомих, наших родичів, на жаль, померли. Померли навіть батьки мого чоловіка, спочатку мати, потім батько. І, звичайно, ми перше, що ми зробимо, ну, ми сядемо в машину і поїдемо в Крим, і поїдемо на кладовище. Заїдемо, купимо квітів і поїдемо на кладовище, щоб прочитати молитву. Тому що ми не мали можливості бути поруч в такий час з нашими батьками. Це робив замість нас наш кримськотатарський народ, наші родичі. Було дуже багато людей присутніх, ми їм дуже вдячні за це. І ми маємо в першу чергу поїхати туди, а потім, звичайно, будемо намагатися збиратися з рідними, знайомими, друзями, за великим колом сімейним в батьківському домі. Потім на наступний або через декілька днів, можливо, сядемо в машину і поїдемо показувати дітям Крим. Все вже розпланували? Все розпланували. Залишилося найменше – це деокупувати Крим. А яке питання ви б собі задали, можливо, я не задав, можливо, ви собі задаєте постійно? Є таке? Ну, ви знаєте, да, як ми працюємо. Ми працюємо 24/7, в нас немає вихідних. Ми намагаємось робити все, щоб пришвидшити цей час деокупації Криму. І я постійно собі задаю питання, чи достатньо я роблю. Достатньо для того, щоб цей момент настав якомога швидше. Була така ситуація, коли, наприклад, мій старший, ми підшукували школу, в яку він має піти, і вже він провчився рік-два. Ми тоді думали, що це швиденько все закінчиться. І я задаю питання: Емір, Углум, якщо, скажімо так, раптом буде деокупація Криму, ми будемо вимушені поїхати туди з батьком, приїжджаємо назад в Крим. Як ти залишиш школу, ти хочеш, ти переїдеш з нами? Він каже: поки, скажімо так, Крим повернеться, я вже встигну закінчити школу. Ну, дивлячись на все це, що відбувалось. Да? І він тоді був в 2 класі. Ви розумієте? І сьогодні він навчається в 10 класі. Я вірю, що в нас залишився цей рік, і ми маємо йти, робити не просто якісь кроки. Да? Ми маємо дуже швидко рухатися, аби це відбулося вже найближчим часом. Адже ціле покоління виросло. Мої діти, наприклад, вже 12 років жодного разу не були в Криму, не відвідували своїх бабусів. Це наша принципова позиція. Ми поїдемо тільки вже в український Крим. Ну і наостанок анекдот. Давайте я розкажу такий анекдот. Зустрічаються 3 друга кримських татарина, да? Ялебойля, Тат і Ногай. Вирішили поїхати в зоопарк. Ногай, він намагався так підтримувати всіх своїх друзів і каже: ой, йдуть, і тут бачать бегемот, да, лежить. І він каже: ой, дивись, Аблякім, це тваринка дуже схожа на твою жінку. Твоя жінка також постійно на дивані лежить, любить багато їсти. Добре, побачили, подивились, пішли далі. Йдуть, там бачать наступну тваринку – це жираф. І Ногай каже своєму другу: дивись, ця тваринка дуже схожа на твою дружину Арзи. Він каже: чому так? Вона також постійно намагається збирати врожай, да, постійно витягує свою шию і дуже-дуже на неї схожа. Проковтнули, йдуть далі. І тут він бачить, що в клітинки наступну, скажімо так, тваринку, і вони намагаються підійти поближче, щоб роздивитися, і він тут каже: ой, Падмі, а сен не медає пасен. Він побачив свою дружину і розуміючи, скажімо, що зараз прилетить вже від своїх друзів, а сам на опередження признався, що це його дружина. А хто це був? Його дружина? Обіз'янка була. Це вже мавпа така була величезна. І він каже: Падмі, а сен не медає пасен. Падмі, а ти що тут робиш? Дякую.